На Закарпатті за процесуального керівництва Бергівської окружної прокуратури викрито незаконне ввезення в Україну партії дороговартісної техніки. Розпочато досудове розслідування, в ході якого перевірять можливе зловживання службовим становищем працівниками митниці. Відомо, що наприкінці минулого тижня правоохоронці зупинили мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» одразу після його в'їзду до України через КПП «Лужанка». У салоні автомобіля виявили понад 2800 одиниць техніки, мобільні телефони, планшети та годинники. При цьому було встановлено, що задекларована на угорській стороні вартість товару становила понад 2 мільйони доларів США, що еквівалентно більше 87 мільйонам гривень. При цьому на в'їзді в Україну водій обрав зелений коридор, вказавши, що в нього відсутні товари для декларування. І без сплати необхідних митних платежів автомобіль безперешкодно виїхав із зони митного контролю вже безпосередньо на територію України, де і був пізніше викритий. Наразі слідчим суддею вже накладено арешт на всю вилучену техніку і на транспортний засіб, і триває подальше досудове розслідування.